Віктор Біщук, до вас, до тебе буде запитання. Насправді те, що ми чуємо зараз від Росії, читаємо їхні заяви, що так, вони по нас запускають ці ракети, і таким чином вони схиляють нас до якихось перемовин. Яка реакція військовослужбовців на це все, що відбувається? Тому що з людьми зрозуміло, і те, про що ми в ефірах говоримо, що нам доведеться і треба цю зиму терпіти, перетерпіти. Ті, хто вже тут лишився, мусять бути до цього готовими, інакше ніяк. Я хочу, щоб ми всі розуміли, що оці обстріли відбуваються лише тому, мирних міст України відбуваються тільки тому, що Росія не може дати ради з Україною, з українськими збройними силами України на полі бою. Лише тому вони обстрілюють мирні міста. Це звичайна тактика збоченого терориста. Не може, коли він бачить, що йому дають відсіч, він накидається на тих, кого він вважає менш захищеними. Але я хочу сказати, що якщо ця зима, якщо це є ціна нашої перемоги, то я буду говорити, звичайно, за себе, але думаю, що багато хто і в цій студії зі мною погодиться, що якщо такою є ціна перемоги, то ми готові її заплатити за свою перемогу. Я більш ніж переконаний, що ми переживемо цю зиму. Я більш ніж переконаний, що ми дамо виженому, витіснемо ворога за межі території України, на сході і на півдні України також. І звичайно, що ми хвилюємося, ми переживаємо через те, що кожного з нас є рідні. У мене є сім'я, яка живе у Львові. Кожного разу, коли я бачу по додатку, що у Львові тривога, я свій додаток навіть не переналаштовував на інші області. Він в мене так і залишається у Львові. Коли я бачу, що у Львові тривога, я завжди телефоную своїм рідним, дружині, запитую її, де ви є, чи з вами все гаразд. Безумовно, що кожен з моїх побратимів так само це відчуває. Але ми також розуміємо, що це доказ наших успіхів на полі бою. Тільки тому ворог закидає ракети в беззахисні міста України. Віктор, я хотів би уточнити, ти сказав про зиму, а не здається, це може і до всіх інших потім буде гостей адресоване запитання, що за великим рахунком, якщо винести залепки ядерну зброю, яка є у Російської Федерації, то цей холодомор, як любить називати Остап Дроздов, те, чим зараз займається Росія, це, по суті, для них вже остання битва. І після того, коли ми вистоїмо, уже аргументів у них не залишиться. Я повністю погоджуюся. Я думаю, що весняне сонце принесе нам повну перемогу. Тому що це правильно, це останній аргумент. На полі бою глобально, стратегічно вони вже програли. Більше того, їхня поразка вже почала бути видною, думаю, ще кілька місяців тому. А їхня поразка в стратегічному, глобальному плані буде очевидною вже весною. І нам залишилося просто протриматися цих кілька місяців. Та й все. Трубіщук, тобі слово, особливо в контексті тих пропозиції від президента Зеленського, умови миру українського. Я десь, напевно, тут дуже багато звучало цитат поважних людей, я теж зацитую прем'єрку Ізраїлю Голду Меїр, яка сказала, що в нас з ворогами є одна головна розбіжність, вони хочуть нашої загибелі, натомість ми хочемо миру, ми хочемо жити. І, відповідно, може бути 10 позицій, може бути 20 позицій, може бути мільйон позицій. Зрештою, російське керівництво у всіх його іпостасях вже заявило, що умови України є нездійсненними і фантастичними, вони не будуть погоджуватися на ці умови. Це позиція для торгів, це позиція для представлення. Росія також, згадайте, Росія 24 лютого теж виставляла якісь позиції про якусь денацифікацію, демілітаризацію, але зрештою сама Росія поставила танків і зброї в Україну у вигляді трофеїв набагато більше, ніж ці країни Заходу разом взяті. Тому перемога України і гарантії миру в Україні будуть відбуватися лише на полі бою, а не в результаті пропозицій 10 чи 20 чи ще чогось. Це моє тверде переконання. Зрештою, реалії це доводять, що гарантією миру для України буде лише перемога на полі бою.